він, скажімо так, сконцентрований на дітках, які потребують більшої уваги. Тобто це діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, діти, які знаходяться в дитячих закладах, це і притулки, і інтернати. Тобто такий обмін, скажімо, такими бандерольками дружби налагодить якусь гарну комунікацію між дітьми. Сама бандеролька – це проста коробка, яка може бути в кожного вдома, і ті прості речі, які, скажімо, дитині, можливо, не потрібні чи стали нецікавими. Це речі, які не були вжитку. Цю річ вона може подарувати іншій дитині, яка буде їй на користь. Не можуть бути продукти харчування, якісь напої, тому що відповідно є відповідний термін зберігання. А також, крім того, в іншої дитини можуть бути певні якісь фізіологічні, скажімо, відхилення або ж якась алергія на певні продукти. Тому це заборонено. Це можуть бути засоби гігієни, це можуть бути іграшки, це можуть бути книги, це можуть бути інші якісь цікаві речі, якісь сувеніри, які будуть корисні для дітей. Крім того, дітки мають можливість написати кілька слів або якогось листа своєму ровеснику чи якомусь колезі, там дитину, яку він абсолютно не знає, але хоче щось їй там побажати чи передати на словах.